Найдавніші поза межами Африки, останки Homo sapiens знайшли ізраїльські археологи. Частину щелепи виявили у печері Мислія на схили гори Кармель. Вона належала людині, яка жила щонайменше 170 тисяч років тому. Отже, людський рід виселився з Африки і навіть з'явився значно раніше ніж досі вважали вчені, припускають у Тель-Авівському університеті. Адже з кам'янілостям, які раніше вважали найдавнішими, приблизно на 50 тисяч років менше.